Дивіться у випуску. Скандальна сесія. Депутати частково вирішили долю національного парку «Холодний Яр». Ми просимо нашу шановну владу, і обласну, і верховну, і президента прислухатися до думки громади. Владці публічно намагались знайти компроміси з чоловіком, який вже 3 місяці пікетує під стінами обласної державної адміністрації. Неодноразово, да, дійсно, ми надавали і пояснення, і писали алгоритм. В ефірі ЧСН. Добрий вечір. Мітингувальники, поліція, депутати. На сесії обласної ради – аншлаг. Питання розбрату – створення національного парку «Холодний Яр». Саме через нього не завершили попередні засідання сесії. Відтак сьогодні у присутності громадськості і правоохоронців депутати частково вирішили долю «Холодного Яру». Відрання людно під сесійною залою громаду хвилює 26-те питання порядку денного, яке так і не розглянуло обранці у п'ятницю. На подвір'ї не червень, тож господарі запрошують гостей до зали, дбають і про свою безпеку. Поруч чергує автобус повний правоохоронців, а на вході дружнє привітання із металодетектором. Вже в приміщенні представники громади охоче розповідають, звідки приїхали і чому. Тут всі представники Кам'янського, Чигиринського району. Ми просимо нашу шановну владу, і обласну, і верховну, і президента прислухатися до думки громади. Ми проти створення національного парку. Вся громада Кам'янського району проти створення національного парку. Ми не хочемо руйнувати те, що в нас є. Ніхто нікому не забороняє вести контроль над тими посадженнями, за цим. Проти того, що не буде руйнатися лісхоз. Розміщуються поперед президії, розгортають транспаранти. На них заклики до влади. Найпромовистіший – ні екологічному сепаратизму. Голова облради на початку засідання закликає присутніх поводити себе толерантно і не заважати депутатам ухвалювати конструктивні рішення. Оскільки минулого разу зупинилися на 11-му питанні, з нього і пропонує стартувати. У обранця Болотецького інша пропозиція – розглянути спочатку те питання, яке зібрало людей. Утім, спікер її не вітає. Тож, насамперед затверджують зміни до цьогорічного бюджету області. На що спрямують понадпланові надходження до скарбниці, пояснює обранцям директор департаменту фінансів. По-перше, це забезпечення заробітних плат працівників закладів, охорони здоров'я, соціального захисту, культури та збільшення призначення проведення розрахунків за вартості фонду. Ухвалюють зміни до бюджету не одразу, у депутатів до доповідача низка запитань, більшість від свободівців. Зрештою, оновленому фінплану дають добро. На черзі низка технічних питань. Поки представники громади стоять, обранці надають погодження і відводи, управляють комунальним майном і дають згоду на перейменування в зв'язку із декомунізацією 4 сільрад і 2 сіл, жителі яких домоглися повернення старих назв. Насамкінець без озвучення підтримують звернення до уряду про недопущення приватизації Черкасиобленерго. І на вимогу «Свободи» голова облради Вельбівець оголосив перерву та запросив керівників фракцій на консультацію. І тільки опівдні розпочався розгляд скандального 26-го питання. Хочу до уваги, щоб потім було менше питань. Звернення депутатів Черкаської обласної ради до прем'єр-міністра України, Міністерства АПК, Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Черкаської обласної державної адміністрації щодо неприпустимості створення національного природного парку «Холодний Яр» на території Кам'янського та Чигиринського районів без обов'язкового попереднього погодження з місцевими громадами. В ході обговорення трибуну по черзі відвідують очільник обласних свободівців і голова облдержадміністрації. Ботнар повідомляє, що його фракція учора зареєструвала альтернативний укропівському проєкт звернення і відзначає, найголовніший компроміс – почути думку громади, а територію потенційного нацпарку потрібно зменшувати. Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко підкреслив, хоч сама влада була ініціатором збільшення природно-заповідного фонду області, необхідно враховувати інтереси всіх сторін. Громади висловлюють занепокоєння тими розмірами насамперед і можливістю користуватися лісовими ресурсами і власністю на свою землю, тому що частина їхніх земель при 8,5 тисячах гектарах
очевидно, буде відходити до цього національного парку. Вони висловлюють занепокоєння щодо розмірів національного парку, насамперед. Відповідно, треба шукати компроміс, і я раджу робочій групі, яка працює вже 2 роки з цього питання, шукати компроміс в бік зменшення розмірів цього парку. Я вважаю, те, що сьогодні зібралося тут і громадськість, яким не байдуже створення національного парку «Холодний Яр» і врахування інтересів громади, обласна державна адміністрація, так само згідна із думкою депутатських фракцій, з тим, що обов'язково треба враховувати думку громади. Без цього не може створюватися будь-який національний парк, поки не будуть враховані всі інтереси. І ми на цьому так само наполягали. Мали слово і представники громадськості, але кожен виступ лише посилював градус напруги у сесійній залі. Зрештою, на заклик головуючого проголосували. 51 голос за – неприпустимість створення нацпарку без обов'язкового попереднього обговорення із громадою. Зал зустрів результат на табло бурхливо. Після чого більшість представників громади залишили засідання, і обранці надалі запрацювали в тісному колі. Станіслав Шемет, Олексій Івашин, Черкаська служба новин. Безстроковий пікет. Майже 3 місяці під стінами Черкаської обласної державної адміністрації сидить Андрій Троян. Вимагає чоловік, щоб йому видали паспорт громадянина України, який він нібито втратив. Представники влади неодноразово намагались порозумітись із пікетувальником, проте марно. Відтак організували прес-конференцію. Попросився у вбиральню і затримався. Чоловік у військовій формі ще середини літа практично живе під стінами облдержадміністрації. У такий спосіб Андрій Троян вимагає від представників влади документ, що засвідчує особу із черкаською пропискою. Я хочу побачити юридичний документ, який встановлює мою особу по 4 реквізитам, з якими я можу звернутися до суду. Це фотокартка, підпис, ім'я і місце моєї законної реєстрації. Це надає мені право звернутися з цього питання до суду. Такого документу в мене ще раз не було. Представники влади не один раз пояснювали йому, що робити і куди звертатись. Адже такими проблемами займається міграційна служба. Однак чоловіка це не влаштовує. Неодноразово, да, дійсно, ми надавали і пояснення, і писали алгоритм, і зробили все максимально, що можливо. Але законом України передбачено дуже прості речі. Неможливо отримати 2 паспорти громадянина України. Однакові. І видані як вперше. Зі слів пікетувальника, у 1997 році йому видали паспорт у колишньому Кіровограді, нині Кропивницькому, який він нібито втратив. Цей громадянин на даний момент має всі законні підстави для того, щоб звернутися до відповідного територіального підрозділу Державної міграційної служби, проінформувавши про факт втрати документа, що посвідчує особистість в даному випадку, це паспорт. Відповідно, сплативши обов'язковий платіж і надавши фотокартки, отримати цей паспорт. Як втрачений. Владці вкотре пояснили чоловіку процедуру відновлення документу. Навіть запропонували йому у присутності преси написати заяву про загублений паспорт. Втім, він відмовився і повернувся на сходи, щоб продовжити свій безстроковий пікет. Юлія Норовкова, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. На хабарі у 20 тисяч гривень затримали керівника Черкаського обласного фонду соціального захисту інвалідів. 57-річну директорку в службовому кабінеті упіймали на гарячому. В ході проведення огляду місця події у затриманої виявлено та вилучено грошові кошти, які вона вимагала у підприємця за невжиття передбачених законодавством заходів реагування щодо виявлених порушень в діяльності підприємства. Затриманій загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років із конфіскацією майна. Триває слідство. Черкаський автомайдан став частиною одноіменного всеукраїнського об'єднання. Про це на брифінгу повідомив голова громадського об'єднання «Автомайдан Черкаси» Сергій Яковенко. Мета злиття – спільна робота над важливими проєктами. Громадські організації співпрацюють уже давно і мають низку спільних проєктів, серед яких атестація поліції. Ті ідеї і
ті принципи, які вони сповідують в своїй діяльності, абсолютно повністю співпадають з нашими. Тому це злиття, воно давно вже назрівало. Але все-таки ми вирішили об'єднатися офіційно і сьогодні ми презентуємо цю подію. Для нас є пріоритетне завдання подолання корупції, реформування саме правоохоронної системи і судів, які мають далі боротися з корупцією. Ось цим ми наполегливо, постійно, кожен день займаємося. І будемо продовжувати це робити, поки ми не побачимо, що держава сама виробила механізми, які борються з корупцією. Київська Красіна Казбецька – про одну із наймолодших вулиць Черкас. Казбет – одна з чотирьох частин нашого міста в 19 столітті. Відомий телеведучий поділився секретами професійної майстерності зі студентами-журналістами. Починати в нашій справі потрібно якомога раніше. У Черкаському садочку урочисто відкрили додаткову групу. У Черкаському дитячому садочку «Веснянка» відкрили додаткову групу. У такий спосіб міська влада взялась вирішувати проблему переповнення дошкільних закладів. Нині в електронній черзі у дитсадки перебуває 1500 дітлахів обласного центру. Задоволених малюків і нову групу бачила Вікторія Бодавіцька. Дворічна Даринка з радістю грається на майданчику дитячого садочка. Дівчинка гарно спілкується з однолітками та вміє обслуговувати себе в побуті, розповідає мама Олена. До сьогодні її донька стояла в електронній черзі на відвідування дошкільного закладу. Нині ж вона одна з 20 малюків, які ходитимуть до нової групи. Наш старший хлопчик ходив цей садочок. Нам дуже тут подобається все. Дуже чуйні вихователі, відповідальні, дуже гарно відносяться до діток. Дощові патьоки заливали стелю цієї кімнати, розповідає завідувачка садочка Ніна Байко. Вона була в жахливому стані і будь-які косметичні ремонти ситуацію виправляли тимчасово. Перш за все потрібно було ремонтувати дах, а вже потім приводити до ладу саме приміщення. Ця група потребувала ремонту, оскільки дах дуже в багатьох місцях був пошкоджений, і просто тут замість стін були темні джерельця води. Під час дощу вона постійно затікала. Ті полуміри, які ми робили з батьками, я дуже дякую батькам, вони завжди відгукуються і допомагають нам. Але вони практично на півроку тільки ліквідували проблему, а далі все починалося спочатку. Дошкільні заклади мікрорайону Митниця найбільше у Черкасах потребували відкриття додаткових групових осередків. Охочих відвідувати садочки тут було завжди більше, аніж вільних місць. Віднині ситуація кардинально зміниться, запевняє міський голова Черкас. За декілька років ми виведемо їх в одні, і вони будуть одні з найкращих в Україні, то цього я можу вам пообіцяти і сміло я скажу, що ми з депутатським корпусом, цим депутатським корпусом цього скликання, ми це доб'ємося і зробимо. Цьогоріч з міського бюджету Черкас було направлено 100 мільйонів гривень на розвиток освітянської та культурної галузей. Крім того, на поточне утримання навчальних закладів міста додатково виділили ще близько 10 мільйонів гривень, аби з батьків не збирали благодійних внесків. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Черкаська служба новин. У роки німецької окупації цю вулицю називали Київська. Пізніше її перейменували на честь радянського політичного діяча Леоніда Красіна. Нині ж, аби зберегти унікальний черкаський топонім, назву змінили на Казбецьку. Про одну із наймолодших вулиць Черкас – у наступному матеріалі. Свого часу вона проходила, утворилася за межею міста, там, де стояли міські вітряки, і заселена лише наприкінці 19 століття. Наймолодша, невеличка, адже протяжністю трохи більше кілометра, затишна та з унікальною історичною назвою. Своє існування вулиця Казбецька розпочинає з кінця 19 століття. Офіційно вона була утворена 1941 року і названа тоді на честь радянського дипломата Леоніда Красіна. Цьогоріч в рамках декомунізації її перейменували. Казбет – одна з чотирьох частин нашого міста в 19 столітті. От його північно-західна частина. Ця вулиця собою увічнює цей черкаський мікротопонім, унікальний, який є тільки в Черкасах, більш ніде в Україні і в світі.
На честь одного з найстаріших мікрорайонів Черкас – Казбету – і було перейменовано цю вулицю. За однією з версій, тут мешкали кавказці, які працювали на спорудженні залізниці в 19 столітті. Втім, за іншими даними, слободи Казбет, Кавказ і Бешта були засновані на околицях Черкас відставними солдатами, які 1850-60 року поверталися з Кавказької війни. Казбетська, тому що це північна межа мікрорайону Казбет. Колишній куток або Слобода на околиці міста. Починалася вона з нинішньої вулиці Пушкіна. Людмила проживає по вулиці Казбецькій більше 15 років. Тут у жінки пройшло дитинство. Хоча вона й звикла до старої назви, до перейменування ставиться позитивно. Нормально перейменували. Я не можу сказати, що влучно, але нічого поганого в цьому немає. Ми шукали в інтернеті, хто такий Красін, декілька фамілій знаходили. Хто такий конкретно цей Красін, бо ми не знаємо. Попри офіційну назву, вивіски тут досі живуть минулим. Думки ж місцевих жителів щодо перейменування розділилися. Це була раніше вулиця Красіна, нещодавно її перейменували на Казбецьку. І, звичайно, це складно для людей, тому що потрібно знову перелаштуватися. І часто навіть в громадському транспорті люди не розуміють, про яку вулицю йде мова. Красін далеко не найудачніший кандидат на названню вулиці, тому добре, що вона знову стала Казбецька. Наоборот, рада, по-моєму, перейменуванню. Ніна Волощук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Розпочинати працювати в медіа варто ще під час навчання. Про це і не тільки студентам-журналістам Черкаського національного університету розповів відомий телеведучий, конференціє, наш земляк Тарас Шпіра. Володимир Левченко продовжить. Уявіть, моя перша зйомка. Я традиційно, в мене така проблема була з років з 15-16. Мене коли питали, ви таке вмієте? Я кажу, та, звичайно. А таке ви робили? Кажу, та, я звичайно, я кажу, 100 разів так робив. А потім думаю, ну боже, як же ж тепер перехрестився і погнав. Розумієте, так? Саме з такого біографічного екскурсу розпочалася зустріч зі студентами. Викладачі час від часу запрошують своїх випускників та відомих журналістів, аби ті ділилися власним досвідом із майбутніми акулами пера. Хто боїться працювати з камерою, все дуже просто. Це дуже просто. Вам треба уявити якусь людину, яка дуже дорога вашому серцю. І от коли ви дивитесь цей зрачок, да, в око безпосередньо камери, ви маєте уявляти цю людину там. І тоді не буде ніяких проблем. Телеведучий програми «Все буде добре» з черкаськими студентами зустрівся уперше. Тарас Шпіра має чималий досвід у журналістиці. Своїм колегам розповідав, наскільки важливо працювати, не чекаючи на диплом. Починати в нашій справі потрібно якомога раніше. Не відкладати, взагалі не відкладати. Знаєте, як вести блог і починати свою справу потрібно з першого, з другого курсу. Намагатися десь щось писати, намагатися десь пропонувати себе, записувати якісь звернення. В чому особливість там того журналіста, телеведучого? Найцікавіше що? Це реакції наші. Як ми відпрацьовуємо матеріал. Студентка другого курсу Анастасія Чорногав від лекції з іменитим колегою у захваті. Мені більше сподобався сам Тарас. Це неймовірно позитивна, емоційна людина, вона наскільки проста, так просто розказував. І він розказував про ведучого не як ведучий, а як проста людина. Сам же Тарас сподівається, що його поради допоможуть журналістам-початківцям. Якщо сьогодні ми запалили хоча б одне серце, загорілися хоча б одні очі, я думаю, їх набагато більше було сьогодні, то означає, що місія виконана. Володимир Левченко спеціально для Черкаської служби новин. Це остання інформація на цю годину. Дякую, що були з нами. До завтра. Вітаю всіх любителів спорту. Про результати та досягнення черкащан піде мова у найближчі 5 хвилин. Черкаська боксерка із медаллю міжнародних змагань Анастасія Шпанюк виборола бронзу на чемпіонаті Європи з боксу, який нещодавно пройшов у Туреччині. Загалом у змаганнях взяло участь 150 учасниць із 21 країни. За результатами чемпіонату збірна команда України здобула 13 нагород. Анастасія Шпанюк стала третьою серед молоді у ваговій категорії 75 кілограмів. Спортсменка навчається у місцевому ЧНУ.
Черкаські спортсмени із низкою медалей чемпіонату світу з панкратіону – легендарного виду єдиноборств, який входив у програму ще античних Олімпійських ігор. Полюбляють цей вид спорту і в Черкасах. Так, місцеві бійці здобули відразу 5 медалей на чемпіонаті світу з панкратіону. Серед них і звання чемпіона світу. Більше розкаже Максим Гаптар. Нащадки Тесея і Геракла. Черкаські спортсмени опановують нині популярний вид спорту – панкратіон, який зародився ще в античні часи. Вихованці місцевого клубу традиційно беруть участь у змаганнях цього єдиноборства, а нещодавно досягнули грандіозного успіху. Троє черкасців взяли участь у чемпіонаті світу з панкратіону, який відбувся у Білорусі. У підсумку спортсмени вибороли 5 медалей – одне золото, 3 срібла та бронзу. Тренери задоволені результатом своїх вихованців. Чемпіонат був достатньо сильним, і представники з багатьох країн були представлені на цьому чемпіонаті. Також були з Бразилії, з США, з Росії, з України. Ну, багато було з різних країн, багато спортсменів. Тому ми задоволені через те, що в панкратіоні завжди рівень учасників досить великий, а особливо, якщо це стосується боротьби. Черкаські спортсмени змагалися у двох видах панкратіону – греплінгу гі і ноу-гі. Кращий результат дався Олександру Кузьменку. На чемпіонаті світу 14-річний юнак провів 6 поєдинків і став чемпіоном. Окрім цього, виборов срібну медаль. Я займаюся 4 роки. Ну і подобається тут добре. Ну, тренера. Готувався кожен день, ходив протягом півтора місяця. Два срібла виборов і Ярослав Стрілець. Для спортсмена, який займається цими єдиноборствами всього півтора року, медаль на чемпіонаті світу – якісний результат. Посісти призове місце вдалося завдяки насиченим тренувальним зборам, каже юнак. Збори були дуже ефективні. Там показували різні китки, прийоми, больові позиції. Мені саме найбільше запам'ятали суперники, які, ну, зі мною боролися, сам, ну, емоції, змагання. Має свою медаль і Анна Гиря. Дівчина займається бойовими видами вже 3 роки. За цей час покращила свої показники. Бере участь у змаганнях із панкратіону, бойового самбо та інших видів. Мріє про професійну кар'єру у змішаних єдиноборствах та UFC. Я займаюся вже майже 3 роки. Подобаються вони мені, ну, саме найбільше ударною технікою, а потім уже больові та прийоми та китки. У мене ще є дуже багато цілей, я ще нічого не досягла. Ну, Україну виграла, це ж третій стала на чемпіонаті світу, я хочу ще виграти чемпіонат світу і також UFC. Сезон єдиноборств лише стартував. Нині черкаські спортсмени готуються до чемпіонату області з бойового самбо, а далі – чемпіонат України. Максим Гаптар, Олександр Костирко, ЧСН Спорт. І на сам кінець. Черкасці взяли участь у чемпіонаті України з альпінізму. Змагання у класі «Малі гори» проходили у Словаччині поблизу Татранської котловини. Черкащину на чемпіонаті України представляло 4 спортсменів у 2 зв'язках – Роман Олійник, Артем Коваль та В'ячеслав Полежайко, Віталій Тодоренко. Альпіністам було надано 8 маршрутів протяжністю від 20 до 40 метрів, які необхідно було пролізти у зв'язках із фестивальної системи. Спустившись вниз, команда вибирала собі наступний вільний маршрут. На завдання було відведено 5 годин. У підсумку команда Олійник-Коваль посіла 5-ту сходинку. Полежайко та Тодоренко стали 7-ми. На сьогодні це все. Більше розповімо завтра. До побачення і гарного вам вечора.
Прогноз погоди на 13 жовтня. За прогнозом черкаських синоптиків, 13 жовтня температура повітря впродовж доби по області від 1 до 6 градусів тепла. У Черкасах від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. Хмарно, вночі сильний дощ, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Пориви 17-22 метра за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби дещо зросте. Відносна вологість повітря залишається високою. За прогнозом синоптики, на Черкащині 13 жовтня очікуються складні погодні умови. Сильний вітер від 17 до 22 метрів за секунду. Дощ вночі сильний. Температура повітря впродовж доби від 1 до 6 градусів тепла. Синоптики закликають громадян дотримуватися елементарних правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці. Намагайтеся не ходити попід розлогими деревами, а також тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їх пошкодження. Ось такий прогноз на завтра. Гарної вам погоди і будьте обережні.